Добрий вечір. В прямому ефірі новини в студії Наталія Гузєєва. Сьогодні у випуску. Імітація пограбування відбулася сьогодні у відділенні банку в Ужгороді. Поліція, охорони та працівники установи відпрацьовували спільні дії. Автентична закарпатська вишиванка. Учасниці студії традиційної вишивки «Косиця» презентували свої роботи в Ужгородському скансені. Імітація пограбування відбулася сьогодні у відділенні банку в Ужгороді. Участь у навчаннях взяли поліцейські та працівники фінансової установи. Як усе відбувалось – далі в сюжеті. Касирка Лариса Ігнат в банку працює 2 роки. В імітації пограбування участь брала вперше. Розповідає, хоча й знала, що це імітація пограбування, перелякалася. Одно, що він якби прийшов як звичайна людина, потім поміняв свій образ. І якби поки я дивилася купюру, то у нього вже була маска на обличчі. Не збило з пантелику, так. Заняття, на яких працівникам пояснюють, як поводитися у подібних випадках, проводять щомісяця, каже директор банку Андрій Коляско. Касири, відповідно, мають і тривожні кнопки, які мають сповіщати одночасно і нашу охорону, і безпосередньо управління поліції охорони. Відповідно, працівники розвідувального бізнесу або обслуговуючий персонал так само дає сигнал охоронцеві, котрий так само має тривожну кнопку, і відповідний сигнал поступає до управління поліції. За 3 хвилини після виклику поліція була на місці навчань. Наряди спрацювали своєчасно. Своєчасний був під'їзд безпосередньо до банківської установи, блокування під'їзних шляхів, забезпеченість недопущення сторонніх осіб на прилеглу територію і злагоджені дії під час затримання злочинця. Ці навчання проводяться, ще раз нагадую, з метою забезпечення взаємодії, злагодженості і боєздатності нарядів реагування. Щоб затримати умовних грабіжників, працівникам поліції вистачило 10 хвилин. За словами Василя Тимощука, такі ситуації щомісяця відпрацьовують у різних установах. О 19-й годині у селах Барвінок та Підгорб Ужгородського району мають відновити газопостачання. Про це сказала речниця Закарпатгазу Ольга Павлова. Нагадаю, сьогодні близько 13:30 поблизу села Барвінок під час земляних робіт ескаватор пошкодив підземний підвідний газопровід. Спрацювала аварійна система безпеки і газопостачання на ділянці було припинене. Без газу були 129 будинків у Барвінку та 239 у селі Підгорб. 5 років тому у цей день в Сімферополі відбувся мітинг кримських татар на підтримку територіальної цілісності України. Як це було у матеріалі наших колег із UA1? Максим Осадчук, учасник проукраїнського мітингу під парламентом Автономної Республіки Крим, згадує події 26 лютого 2014-го. Я пам'ятаю, як до нас увірвався на заняття завуч і каже: «Максиме Максимовичу, розпускайте студентів. У центрі щось нестабільне, протистояння». Я приїхав тоді на площу, орієнтувався на червоно-чорний прапор. Цікаво, що він був на одному дривку з прапором кримських татар, з прапором Меджлісу. І це символізувало єдність проукраїнських сил. Пропустіть врачей! Говорили про те, що нам не потрібні ці зіткнення. Говорили про те, що нам не потрібні ці сутички, просили розійтися, зробити коридор, не допустити зіткнень із тими, хто має іншу думку. Ці провокатори підбурювали, щоб мирний мітинг перейшов у силову фазу. У хід пішли газові балончики і палиці. Депутати ж у цей час оголошують початок позачергової сесії. Міліція покидає площу. Протилежні сторони зійшлися лице в лице. Сутички наростають. Протистояння триває близько півгодини. О 15:45 проукраїнські мітингарі витісняють проросійських із внутрішнього двору парламенту Криму. Журналіст Стас Юрченко розповів, як мітингарі покидали площу. Коли мітинг закінчився, у всієї його проукраїнської частини було відчуття перемоги, бо вони прийшли туди, щоб чогось не допустити. І не допустили. Саме тому наступного дня, 27 лютого, був шок, дисонанс. Побачити не тільки порожню площу перед Верховною Радою, а й російські прапори там. Люди пішли з відчуттям перемоги, а вранці прокинулися вже в іншій країні. 27 лютого озброєні люди без розпізнавальних знаків захопили адміністративні будівлі автономії. Місцеві депутати затвердили рішення про референдум щодо приєднання півострова до Росії. Цього дня покладено початок російської агресії на півострові. Слідчі прокуратури Автономної Республіки Крим встановили, внаслідок сутичок під кримським парламентом 16 людей зазнали ушкоджень, 2 загинули. Про
програмувати та складати роботів навчають на гуртку робототехніка в Ужгородській школі номер 3. Заняття для школярів міста безкоштовні. Як вони відбуваються, розкаже Оксана Ушакова. 6 роботів на радіокеруванні склав Ільдар Гейшов. Заняття хлопець відвідує протягом року. Ось такий всюди хід він складає зараз. Пристрій зможе підніматися сходами, розповів Ільдар. Я складав роботів на радіокеруванні. Зараз ми розробляємо для робота програму, щоб він міг їздити і повертатися, заходити на сходи і міг реагувати на щось при наявності сенсорів. Тут я навчився програмувати. Павло Дацко займається у гуртку 4 місяці. Хлопець збирав змію. Теж на пульті є, кусає. Мені це подобається розбирати, тось забрати робота з друзями. Керівниця гуртка робототехніка Аліса Качемба розповідає, щоб зібрати одного робота, учням потрібно 3-4 заняття. На заняття діти працюють групами або самостійно. На них робляться програми і скачуємо ми стандартні деякі програмки, аби нам було легше ними керувати. У нас іде візуальне програмування і всі наші детальки ми маємо намальованими, тому можна побачити все, що ми складаємо. Найважче діткам дається в програмуванні придумати саму програму, щоб вона не була якоюсь легесенькою, а щоб робот міг не просто їхати вперед-назад. Вже, наприклад, ті же повороти, вже треба трошечки подумати, що і як воно буде. Також, наприклад, інші датчики, датчик кольору, коли програмують, це вже йде потяжче. Заняття у гуртку робототехніки в Ужгородській школі номер 3 проводять другий рік поспіль. Спочатку гурток вели викладачі Остравського технічного університету з Чехії. Влітку минулого року випускниця фізичного факультету УЖНУ Аліса Кочемба пройшла там стажування і зараз проводить заняття сама. Для того, щоб посилити цей напрямок, ми погодилися взяти години Малої академії наук, які є в місті Ужгороді, і які нам надала Мала академія наук, яка знаходиться при Ужгородському управлінні освіти. Ми взяли ці години, розподілили їх по дням тижня і таким чином маємо змогу зараз приймати дітей із інших шкіл. Гурток робототехніки відвідує 70 учнів. Безкоштовні заняття відбуваються 5 разів на тиждень. Відвідувати їх можуть діти від 3 до 11 класу. Учасниці студії закарпатської традиційної вишивки «Косиця» презентували сьогодні свої роботи в обласному скансені. Кожна з майстринь обрала вишиванку одного із районів Закарпаття. Автентичний одяг бачила Марія Лукей. Це автентичні вишиванки, які зберігаються у музеї. Саме на їхній основі створювали свої роботи майстрині. Вишиванка Наталії Бартусевич створена за прикладом традиційного одягу Боржавської долини. Чим цікава оця вишиванка іменно Іршавщини, що їх вишивали, фактично вона йшла, має якби три частини рукав, рукав'янка лише, поперечна частина. Потім хрест і задня долі рукавом. А долі рукавом тут весь узор, бачите, що він ззаді рукава йде. Під час створення цієї сорочки Наталія Бартусевич використовувала 3 техніки вишивання. Тут техніка наберування, гладь, хрестик. І фактично Іршавські, Боржавської долини, чим вони були цікаві, що насправді тут вишивки не було, було домотканне полотно червоного кольору. Ну, якщо подивитися, ідентична оця, з якої я відшивала, то вона тут має домотканне полотно червоного кольору. Мешканка ЧОПа Оксана Волос за основу взяла традиційні вишиванки Міжгірського району. Вишивала я її по фотографіях в книжці. Плюс додатково мені ще дівчата висилали фотографії такої ж вишиванки. Техніка гладь, лічильна гладь. Це традиційні техніки для Закарпаття. За словами модераторки презентації Тетяни Когутич, учасниці студії використовували шви, якими користувалися на Закарпатті до початку ХХ століття. Щоразу музей надавав нам сорочки певного регіону, тобто це там бойки, долиняни, лемки, різні групи з різних – Іршавщина, Хущина, Тячівщина. І кожна вибрала собі та, яку припала до душі. І, власне, таким чином ми зараз маємо унікальну колекцію з 6 сорочок. І це, ну, прецедент на Закарпатті, якби, тому що вважається, що ці шви вже відмерли, ними ніхто не працює, не вишиває, але насправді все реально, все можна відтворювати. За словами Тетяни Когутич, кожна
кожна майстриня представила по одній вишиванці. На цю годину у нас все. До зустрічі.